Складність його полягає ще в тому, що дійсно за цими управлінськими державними рішеннями долі людей. Ми це прекрасно розуміємо. Але на відміну від Сергія Івановича, він наполягає на тому, що все залишилося як є. Я, знаєте, як депутат-мажоритарщик, не хочу, щоб все було так, як є зараз. Мене дуже багато чого не влаштовує. До мене кожного разу на прийом приходять мої виборці, жителі громади Засульської. І кожного дня я слухаю про те, що в Пишному лікарка приїхала на прийом з 8 до 10 години, причому по графіку два рази на місяць там мають хворіти люди. Посиділа в машині, не вийшла навіть з машини, люди постояли біля тої амбулаторії, вона навіть не вийшла. Я слухаю про те, що в Войниці в амбулаторії перестали вже ставлять людям крапельниці. Ми всі знаємо історію з Новоорхівським автобусом, і цих питань безліч, які можна перераховувати. Тому, безумовно, моя позиція, і вона сьогодні має бути державницькою, це має бути одна громада Лубенська.